Всім привіт! Це канал Бродер і знову я, Олег Соломаха. Нарешті вибралися із тісних стін на свіже повітря. Сьогодні ось у такому парку. На всякому разі мені тут подобається значно більше. Поїхали до Вуельти. Із сухих цифр. 21 етап за 23 дні, 515 міст та містечок на шляху. 3417 кілометрів. Красиві цифри, але з них поки ніякої користі. Ну тоді тримайте. Майже 53 тисячі вертикальних метрів, на 1500 більше, ніж на Tour de France, та майже на 3500 більше, ніж на Giro. Це буде дуже складна гірська гонка, ще й за умов височенної спеки. Стартуємо у Бургосі короткою розділкою, посередині якої гірка. Розділка технічна, купа вузьких поворотів по центру міста. Далі спринт, а перший гірський фініш і дуже складний вже на третьому етапі. Для тих, хто дивився Вуельту Бургосу, все буде знайоме. Ну, по-перше, розділка на першому етапі проходить там, де фінішував перший же етап протурівської гонки. По-друге, фініш на Пікон Бланко. Її, нагадаю, кілька тижнів тому виграв Роман Барде. Відмінність. На Ла Вуельті фініш одразу на вершині. Тоді як на Вуельті Бургосу Барде ще й спускався 1,5 кілометрів. Далі будуть два спринти та симпатичний фінішний стрічок на Монтанья де Кулера. Хто на ньому забере перемогу у Вальверде, стане антигероєм на всю Іспанію. Ще один гірський фініш на Балкон де Аліканте. Там також будуть невеликі розриви в генеральників, але навряд чи відчутні. Дев'ятий етап – фініш на Альто де Велефік. Гора спеціальної категорії, найскладніший день першого тижня та третій за набором висоти етап всієї Вуельти. Найімовірніше, лідер після Велефіку триматиме майку до щонайменше до Квадонги. Другий тиждень починається із серії відривних днів. Занадто складно для спринтерів, занадто легко для генеральників. Головне для фаворитів – не зламатися самим та не втратити помічників. Номери 14 та 15 – два хороші гірських етапи, де можна атакувати, боротися за реальні секунди. Після них буде час відпочити та відновитися, ну тому можна влаштувати карнавал. Третій тиждень – найважчий. Особливо два етапи, які повністю змінюють всю гру. Все, що було до цього, перекреслюється на початку вересня. 17-й етап – Лагос де Ковадонга. Монстр та жахлива вертикальна стіна. Поки гонщики доїдуть до неї, в ногах матимуть ще два підйоми першої категорії. Наступного дня – ще один нічний жах – Альту де Гамонітейру. З підніжжя до вершини майже 1,5 вертикальні кілометри. Це два найскладніших етапи всієї гонки. Саме тут на 90% визначаться хоча б головні претенденти на перемогу. Детально кожен з них обов'язково будемо розглядати в день гонки. 19-й етап – останній шанс для спринтерів, ще й доволі складний. Тому для відриву також цікавий. А ось що приготували організатори перед завершенням Вуельти, навіть не знаю, як до цього ставитися. 20-й етап – абсолютна краса. Міні-класика, такий собі Л'єж-Бастонь-Л'єж. Серія коротких та дуже крутих гір. Тут гонщики, які програють, які погано їдуть розділку, можуть спробувати підірвати гонку та виграти час у суперників. Мені здається, організатори дуже ризикують із ним. З одного боку, може утворитися красивий феєрверк. З іншого, розділка наступного дня стримуватиме фаворитів. Можна виграти 30 секунд в атаках на гірках, а наступного дня втратити хвилину через втому. І через такі побоювання цілком етап може стати черговим успіхом відриву, тоді як в пелотоні буде нудна катанина. Але загалом мені подобається ідея, побачимо, як її реалізують гонщики. Останній день, жодних етапів дружби, єдина серйозна розділка. Тріальних кілометрів мало, ну така специфіка іспанського гран-туру. Розділка після такої кількості гір буде дуже складною і суттєво впливатиме на підсумковий результат. Щодо фаворитів. Починаємо з Приможа Рогліча. Блискуча форма в липні перекреслилася одним падінням. Все Tour de France втрачено. А те, що форма була чудова, показала Олімпіада. Примож, як навіжений, пролетів розділку, ледве зупинили. Чи може він продовжити форму до вересня? Питання до його тренерів. Враховуючи його паузу перед туром, я думаю, це можливо. Рогліч чи не найкраще в світі проходить круті короткі підйоми. Також він кращий роздільник з усіх учасників. Плюс у нього стабільна стратегія набирати боніфікаційні секунди, де це взагалі можливо. В принципі, за складністю, набором висоти та кілометрами розділки ця Вуельта схожа навіть трохи легша за редакцією 2019 року, яку виграв Примож. Ще один стимул – третя поспіль перемога на Вуельті. Це буде красиво. Команда – майже повністю відмінні гірники. Але до них все одно є питання. Чи не найбільшою проблемою Рогліча може стати Ковадонга? На довгих крутих горах він може забуксувати. Подивимось, як Сепкус зможе йому в цьому допомогти.
Говорити про те, що Ineos привозить суперсклад, це постійно повторюватися. Заявка просто бомба. Перефразовуючи анекдот, не знаю, хто у них лідер, але там два олімпійських чемпіони у нього в доместиках. Не вірю в лідерство Річарда Карапаса, але як помічник це, звичайно, дуже потужно. Хто ж очолить? Також питання. Скоріше, Еген Берналь та Адам Єйтс розділять повноваження. Один атакує, інший із командою. Більше гір та менше розділок – це плюс для обох перед Роглічем. Але свої питання є. Еген вже виграв Джіро, але навантаження там було меншим від того, що чекає в Іспанії. Півроку всі говорили про його незаліковану спину, яка не завадила йому в Італії. На Вуельті можуть бути проблеми. Другий момент. Берналь після повернення до Європи не тренувався у високих горах. В принципі, як і Рогліч рік тому, коли також виграв Вуельту. Для Берналя шанс зробити дубль Джіро Вуельта – це шикарне досягнення. А ще є молодший Єйтс, амбіції якого впродовж року явно не задоволені. Адам – людина імпульсу, їде поки їдеться. Він ось таке, звичайно, не проходить, але скористатися цим команда здатна. Адам може атакувати раніше, поки Берналь кататиметься разом з помічниками. Суперкоманда з чудовою гірською підтримкою – Карапас, Піткок, Сіваков, Нарваєс. Щонайменше два претенденти на загальний успіх – це ще до того, що і Карапас, і Піткок можуть підняти прапор в разі потреби. Хороші шанси варіативністю розбити план Юмбо. Третя сила, яку ми маємо – Бахрейн Вікторіус. І тут запитань та очікувань більше, ніж конкретних відповідей. У нас є лідер команди Мікель Ланда, блискучий гірник, який ненавидить розділки. Загалом рельєф для нього. З іншого боку, Ланда виграв Вуельту Бургосу, і це чи не єдине, що він взагалі вигравав останнім часом. Але яка команда підтримки у нього? З травня цього сезону Бахрейн штампує перемоги буквально всюди. Чи не кожен їх гонщик поїхав суттєво швидше. Доместики займають п'єдестал грантурів, б'ють визнаних майстрів та знущаються з фаворитів. В інтернеті зустрів жарти про те, що Карузо Падун Пулз Медер – краща середня лінія в Іспанії з часів Хаві Ін'єсти та Бускетса. Ми говорили про чудових гірників Юмбо. Але давайте згадаємо про те, що всю цю елітну гвардію з Кусом та Кройсвіком на Дофіне нокаутував один Марк Падун. Марк – відкриття літа практично для всіх. Його участі на грантурі чекають без перебільшення по всій Європі. Слід зазначити, що круті спекотні гори Іспанії – це трохи інше, ніж регулярний градієнт Франції. Першу спробу місцевості він пройшов у Бургосі. Марк виконав роль другого номера команди, який своїми атаками розв'язав руки та полегшив задачу лідеру Ланді. Цілком можливо, що в Бахрейні спробують саме таке розташування. Ланда – безумовний лідер, Падун тримається поруч і вносить хаос в лави суперників. Озвучена задача для українця перед гонкою – допомагати Мікелю та спробувати виграти етап. З нетерпінням чекаємо старта. З одного боку, надпотужна команда дозволяє припускати, що і сам Ланда здатний на топ-результат. З іншого, востаннє Мікель вигравав щось на світовому рівні 3 роки тому. Плюс розділка. Тут він поступається не те, що Рогліч, а взагалі будь-кому в Ineos. В будь-якому випадку, банда Бахрейну – це елемент хаосу, який нервує зараз всі їх фаворитів. Окрім 3 надпотужних команд, є ще гонщики, від яких можна чекати сильний виступ. Хью Карті обожнює круті іспанські гірки. Супермен Лопес та Енрік Мас – для них, по суті, це домашня гонка. Можна не сумніватися, що вони будуть у піковій формі. Роман Барде нарешті хоч десь переміг, спробує повторити на окремих етапах. Джуліо Чіконе – для нього також краще націлитися на окремі етапи. Олександр Власов – топ-10 реально, вище, ну там не тільки від нього все залежатиме. Щодо спринтерів, маємо хорошу новину. Нарешті на Вуельті вводять диференційовану очкову класифікацію. Довгий час очки були однакові, і через велику кількість гірських фінішів зелену майку вигравав гірник, а не спринтер. Цього разу ситуація зміниться. 50 очок за перемогу на спринтерському етапі, 20 за гірський. Це стимул витерпіти до кінця Майклу Меттюзу, Арно Демару, Фабіо Якобсену. Сподіваюся, цього року спринтерська майка буде у спринтера. Вибачте, Вальверде та Рогліч. На завершення прогноз. Ризикну припустити, що Прімош Рогліч не зможе виграти Вуельту втретє поспіль. Хтось із дуету Ineos, нехай це буде Берналь, зажене його в кризу на крутих горах та витерпить на розділці. Мікель Ланда проб'ється на підсумковий подіум, а Марк Падун нарешті виграє омріяний етап гран-туру. Майкл Меттюз забере очкову майку, Роман Барде – горохову. Про найцікавіші події з детальним оглядом ключових ситуацій у наступних випусках. Щодня прев'ю та підсумки чергового етапу на сторінці у Фейсбуці. Оперативні новини велоспорту у Телеграмі.
Підписуйтеся, читайте, дивіться велоспорт, катайте самі. Вболіваємо за Марка Падуна та дивимося красиву гонку. До зустрічі!